10 днів, які назавжди змінили історію України. Ми довели, що сильні та непереможні, що кожен житель навіть найменшого села готовий кинутися на захист своєї землі голіруч. Щохвилини ми молимося за життя наших бійців, і ми знаємо, що вони вже герої, і те, що все обов'язково буде Україна. У нашій єдності наша сила. Деталі ж продовжують працювати цілодобово. Перевірені та оперативні факти по Дніпропетровщині та Україні дивіться прямо зараз. Закрите небо над Україною. І з таким проханням звернулися усі депутатські фракції обласної ради. Написали президенту США та Франції, канцлеру Німеччини, прем'єр-міністру Великої Британії, генеральному секретарю, урядам та парламентам країн-членів НАТО. Нашу обласну раду підтримали і депутати сільських, селищних, міських рад Дніпропетровщини. Усі 86 громад. Адже упевнені, це допоможе врятувати життя українців у боротьбі із Росією. Окрім того, хочу повідомити, що станом на 18 годину заходу російських військ, військ-окупанта на території нашої області не зафіксовано. Область повністю знаходиться під контролем Збройних сил України, Національної гвардії, всі органи державної влади. Війна руйнує плани, забирає улюблену справу, змушує ховатися в укриттях. Але ж як тоді жити? І що робити із платіжками? Дніпряни переймаються, чи обов'язково у воєнний час сплачувати комуналку. І чи не буде штрафів, якщо цього не робити? Аймін Арнаут дізнавалась. Поки у місті щодня лунають сирени, Кирило тимчасово не працює. Сидить вдома або їздить лише у справах, як сьогодні. Та що робитиме хлопець завтра, не знає. При необходимости есть возможность выйти и работать, значит доход будет. Но как быть в случае обстрелов, например, вода, она очень важна, не отключат ли ее, есть некие переживания. Проблем через те, що невчасно сплатив за воду чи, скажімо, тепло, не має бути, бо війну в Україні торговельно-промислова палата нині визнала форс-мажором. А це означає, що обов'язки, які люди мали до цього, з них тимчасово знімаються. Принаймні, в теорії так. Але як це на ділі і як буде конкретно у Дніпрі, сьогодні розповів міський голова. Ми не будемо приміняти ніякі ні пені, ні штрафи. Ми будемо питатися... делать соответствующее материальное вспомоществование из городского бюджета и теплоэнерго, и горводоканалу. Я понимаю, что очень многие люди потеряли работу. В настоящий момент кто-то потерял сбережения. В настоящий момент кто-то выстраивает какие-то планы на будущее экономить деньги. Але з розумінням, кажуть економічні експерти, у воєнні часи мають ставитися і самі жителі, аби робота на підприємствах не зупинялася. Деньги, поступивши від вас поставщикам, услуг, они дают им возможность хотя бы выплатить зарплату и поддержать своих людей, которые даже в самой экстремальной ситуации работают над тем, чтобы у вас был свет, вода, тепло и так далее. Тож в один голос твердять експерти та владці, комунальні платежі нині не менш важливі, ніж, скажімо, тероборона чи армія, бо від них залежить робота комунальних служб у час війни. Аймін Арнаут, Сергій Супрун, деталі. Плетуть сітки, зварюють їжаки і навіть достроково отримують дипломи. У Кривому Розі активно працюють волонтери, а курсанти Донецького юридичного інституту вже отримали свій диплом про завершення навчання. Для чого це зробили та яка ситуація у місті, вже готова розказати наша Валерія Заярна. Кривий Ріг тут. Поки у нас все максимально спокійно, двічі лунали сирени в день. Але жодної загрози не було. Не дивлячись на те, що сьогодні субота, більшість людей працює. Транспорт ходить у повному складі та за звичними маршрутами. Працюють аптеки, ринки та супермаркети. Продуктів вдосталь. Сьогодні я була в одному із волонтерських штабів. Допомагала людям плести сітки для військових. Атмосфера там просто неймовірна. Це, до речі, та робота, яка ось надихає, відволікає від дурних думок, надає, можливо, навіть сил якихось. Туди може прийти кожен охоче, і головне мати із собою тканину зеленого, оливкового, сірого та чорного кольорів і ножиці. Мала нагоду також побачити, як зварюють метал і створюють протитанкові їжаки.
Це просто вражає. Хочу також сказати, що сьогодні достроково отримали свої дипломи курсанти Донецького юридичного університету. Та вже відзавтра ці хлопці та дівчата будуть забезпечувати правопорядок і оборону Кривого Рогу від ворогів. Також хочу додати, що місцеві не припиняють готуватися до можливого вторгнення і допомагають одне одному, чим можуть. Занедбаний тунель дитячого метро в районі Сонячного перетворили на бомбосховище. На це пішло трохи більше дня, але розраховано воно на понад 1000 осіб. Там є біотуалети, рації, вай-фай та окремі місця для вагітних. Тобто це дуже круто. І наостанок нагадаю, що у Кривому Розі комендантська година починається від 20:00 до 6 години ранку. Тож прошу, залишайтеся вдома, допомагайте одне одному та вірте. Вірте у перемогу. Центр соціальної відповідальності з початком бойових дій передав дніпрянам понад 5,6 тисяч продуктових наборів. Безкоштовно розвіз по дворах більше 6 тонн хліба. Понад 160 матерів із дітьми, біженців із Харкова, Маріуполя, Донецької та Луганської областей забезпечили житлом та щоденним харчуванням. Гуманітарна організація продовжуватиме надавати допомогу стільки, скільки буде необхідно, говорить засновник Центру соціальної відповідальності. Мы понимаем, что мир будет таким, какими будем мы после войны. Поэтому все, что сегодня мы делаем, это не про продукты, это не просто про хлеб. Это про чувство локтя, которое мы должны дать друг другу. Это про понимание того, что никто не останется один на один со своими тревогами. Ви вдома з рідними, зачинені. У вас не стріляють, лише гудуть сирени. Але ви відчуваєте, життя зупинилось. Не спішіть опускати руки. Це звичайна реакція на війну. Чому наш організм так реагує на стрес, дізнавалась наша Аліна Моренко. Зранку на календарі я закреслила вже 10-й день війни. І зрозуміла, в мене опускаються руки, починається апатія, можливо, навіть депресія. І я підозрюю, що більшість із вас відчувають те саме. Вирішила погуглити, чи нормально це у часи війни. Виявилося – так. Спочатку ми відчували страх, розгубленість, роздратування, злість. А тепер на 8-10 день війни до нас приходить апатія. Психологи називають цю фазу найгострішою і найважчою. Та знаєте, це скоро мине. Так працює наша фізіологія. Ми, в принципі, зараз всі коливаємося між крайніми точками емоційного діапазону. Ми або знаходимося у пригніченості, апатії, тривозі, або підносимося до радісної ейфорії, коли читаємо якісь позитивні новини. І це все нормально. Апатія виникла не лише через нашу психологію чи знесилення, а й через те, що зараз відбувається так зване затишшя на фронті наших перемог. Такі настрої населення навіть помітили в офісі президента. Це неизбежні фази во время війни. Вони бувають і в течение суток. В течение суток обязательно наваливається на 2-3 часа. Ощущение, що все пропало. Так работает психология человека. Обычно наступает психологическая просадка, когда мы видим, например, продвижение противника вперед. Захватили Энергодар, Запорожскую станцию. Какой ужас, кошмар. Или когда мы видим бомбежки Харькова и Авдіївки. Зараз ми входимо у фазу виснаження. Вважайте це таким собі похміллям. Це нормально. І зараз нашій психіці потрібна наша допомога. Допомагайте своєму тілу заспокоїтись. Контролюючи дихання, роблячи видихи довшими, аніж вдихи, хоча б у два рази, ви допомагаєте своєму тілу заспокоїтись. Ви можете також покласти руки ось так от метеликом на грудну клітку і спокійно простукувати грудну клітку приблизно з частотою один раз на секунду. Не потрібно робити цього дуже швидко, просто щоб відновити нормальний серцевий ритм. І можна проговорювати собі якісь слова підтримки. Тож ні в якому разі не можна опускати руки. Треба й надалі робити буденні справи, аби отримати дофамінчик і перемогти у цій кривавій війні. Слава Україні! Для кохання є місце навіть на війні. Із початку повномасштабного вторгнення Росії на Дніпропетровщині
одружилося 575 пар. Це здебільшого молодята з Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського. Шлюби, кажуть у РАГСі, зараз реєструють безкоштовно. І за потреби навіть за спрощеною схемою. Усього за день. Більше розписуються добровольців, оскільки вони йдуть на фронт захищати відразу нашу батьківщину. І підставою для скороченої реєстрації найчастіше це є саме мобілізаційне розпорядження. Це дає підставу за один день реєструвати шлюб. Ті заяви, які були подані до воєнного часу, вони всі відпрацьовуються, як і було заплановано. Як зберегти свою найріднішу людину у світі, свою дитину? Із цим питанням українські матері прокидаються та засинають останні 9 днів. Що робити, куди бігти та чи варто? І головне, як правильно розказати своїй маленькій доньці та синочку, що зараз у нас війна. Що зараз найчорніші сторінки нашої історії, і вони припали на їхнє дитинство. Про водночас материнський страх та стійкість духу українських жінок розкаже Інга Лучкіна. Перш ніж підготувати цей матеріал, я поспілкувалася з понад 30 мамами. Більшість з них мені відмовили, але не тому, що не схотіли брати участь у моєму сюжеті, а тому, що говорити про війну, коли в тебе болить материнське серце, дуже важко. Я зі своїм 2-річним сином була вимушена виїхати з Києва у перший день війни. Дуже страшно прокидатися під звуки вибухів, екстрено збирати речі і їхати світ за очі. Але наразі моя основна задача – це забезпечити безпечні умови для свого сина, налаштувати побут, намагатися працювати, намагатися допомагати місцевим і зробити так, аби син не бачив усіх цих жахів війни. Але коли він підросте, ми обов'язково йому розкажемо про все це. І я хочу підтримати всіх і сказати, що скоро все закінчиться. Ми дуже в це віримо. Ми віримо в нашу армію і в те, що добро має перемогти. Лично я з ужасом вспоминаю то утро, коли ми всі проснулися від того, що прозвучав зрив. Тоді ми навіть подумати не могли, що це буде перший день війни. Діти, звісно, у мене вже постарше. Я стараюся їм об'яснять, розказувати. Но дуже жаль, обідно, що вместо того, щоб ходити в школу, в садик і займатися своїми звичайними ділами, ми вимушені прислушуватися к сиренам, лежати в укритті і просто постійно наблюдати новини про те, що відбувається в нашій країні. Но я повинна бути сильною, оскільки я повинна захищати своїх дітей, і я не маю права опускати руки. Я впевнена, що все у нас буде добре. Я мама 9-річної Полінки. 24 лютого Полінка зі своїми однокласниками мала піти перший день до школи після карантину та дистанційного навчання. Тепер ми розуміємо, який це був щасливий час. Але, на жаль, не судилося. Моя вже доросла Поліна відповіла: «Мам, не пояснюй, я знаю, що війна». Тепер, як ніколи, ми проводимо багато часу разом. Ми готуємо разом, ми малюємо, вишиваємо. Я намагаюся відволікати доньку від сирен, які гудуть на вулиці. І хочу, щоб наші діти цієї весни почули спів птахів, а не гул сирен. Я зараз із 2-місячною дитинкою перебуваю у Чехії. Ми сюди вирушили на другий день, коли після того, як почалася війна. Взагалі, ця дорога зайняла майже 4 доби. І якщо дорослій людині це все пережити, просто дорослій людині це важко, то з маленькою дитинкою на руках це перше. Перше, що я відчула, коли і сказала своєму чоловіку, коли почалася війна, в який ми світ привели дитину. Дуже хочеться, щоб це скоріше закінчилося, і ми всі повернулися, і наша родина вся воз'єдналася, і ми сіли за великий стіл, і я сподіваюся, що так і буде в найближчий час. Я вже не знаю, який сьогодні день іде війна. Все будто остановилось на паузі. І у нас в Дніпрі все относительно тихо, якщо сравнювати з другими городами України. И поскольку у меня есть маленький ребенок,
К счастью, потому что в городе тихо, мне не приходится ей объяснять, что такое война. Я просто ее настроила на то, что в случае какой-либо опасности мы с ней будем играть в прятки, либо же пойдем в длительный поход. Сирена! Сирена! Пошли, уходим. Позитив спасет мир. И наступит мир, и мы победим. Рассказываю правду детям, не скрываю от них. Звуки сирены знают, что нужно идти в подвал. Но основная задача – это поддерживать детство во всех его смыслах. Как-то так. Моїй донечці Ані майже 9 місяців, і зараз я думаю лише про те, наскільки ще нам вистачить підгузків та чим я буду годувати її завтра. Все колись закінчується, і війна теж, але моя дитина не буде ніколи вже такою, як учора, адже вона росте не по днях, а по хвилинах, і я хочу запам'ятати кожен момент. Намагаюся бути спокійною, адже вона дуже сильно сприймає мої емоції, особливо тривогу. Трохи заспокоїтися допомагає гарячий чай, і тут важливо встигнути випити саме гарячий чай. Я думаю, більшість мам мене зрозуміють. Я знаю, що обов'язково колись розкажу їй, що таке війна. Але я дуже рада, що вона ніколи її не пам'ятатиме. Я теж мама. У мене 5-річний синочок Тимур. Він вже не боїться звуків сирени. Він вже не боїться дивитися зі мною відео, де палають наші будинки. Він вже не капризує через те, що 9 днів не бачить своїх друзів та свіже повітря. Єдине, що питає в мене мій синочок: «Мамо, коли закінчиться війна?» Такі в нас новини на цю годину, а наступний випуск вже за 2 години. Пам'ятайте, що зараз ми маємо гуртуватись, бо так простіше. Давайте будемо сильними, щоб ця навала зрозуміла. Їм нас не перемогти. І пам'ятайте, все буде Україна. Сьогодні ти знову написала, що тобі страшно. І я знову попрошу. Ні, сьогодні я накажу відставити боятись. Погладь за мене Бармале і спокійно лягай спати. До речі, як там у Русі в школі? Скажи тату берегти серце і обійняти маму. І взагалі, давайте усміхатися. Ваші силі краса. Допомагайте один одному і виручайте. Цілуйте любимих. Святкуйте свою свободу. Ви за нашими спинами, ось такі теж надійні, не ховаєтеся, прикриваєте нас із тилу. Зробіть так, щоб ми пишалися вами. І ми повернемось. Повернемось і будемо жити.
Доброго вечора, ми з України.